страшне горе і страшна біда нас зібрала з вами тут, на цьому скорботному місці. Страшне горе і страшна біда прийшла в нашу Україну. Хто б міг подумати, хто б міг уявити собі те, що захищаючи рідну землю, будуть гинути сотні, тисячі найкращих, найкращих хлопців, найкращих героїв. Вони віддають своє життя щоденно. Вони захищають нас, щоб ми жили. Сьогодні ми прощаємось з нашим Сергієм, Сергієм Дейвіком. Він виріс на наших очах. Ми його знаємо всі маленьким, з дитячого садочка пам'ятаю. Сергій був учнем нашої гімназії. Потім вчився, потім працював. І в травні місяці 2022 року він пішов захищати нас з вами. Він пішов захищати нашу Україну. І 6 листопада 2022 року в селі Водяне Донецької області він загинув. Залишилась мама без сина, брат без брата, дружина без чоловіка. Залишилась родина без такої опори. Низький уклін нашим героям, які віддають своє життя за те, щоб ми жили. Вічна пам'ять Сергію, Царство Небесне. Слава Україні! Героям слава! Сергія знав особисто, не один десяток років, дуже позитивно, гарно відповідно. Прийшовши до військомату, да, виявив бажання піти на захист держави, це не легкий час. Ми цим хлопцям, воїнам, будемо завжди пам'ятати, не тільки ми, а декілька поколінь, що будемо. Вдячні тим, хто віддав своє життя за те, щоб ми мирно могли жити на цій землі. Світла пам'ять, Царство Небесне.